Заробітки на неіснуючій деревині. 23-річний вінничанин через інтернет організував продаж дров довірливим людям. Як тільки від замовників отримував повну оплату, переставав виходити на зв'язок. Про обман правоохоронцям повідомив ошуканий покупець, 54-річний жмеринчанин. Він перечислив незнайомцю більш як 7 тисяч гривень. Скільки ще було таких потерпілих, встановлює поліція. Під час обшуку у помешканні у махінатора вилучили 4 мобільні телефони та 7 картки. Наразі розпочато кримінальне провадження. Підозрюваному загрожує до 3 років обмеження волі.